Ця рідкісна автівка зійшла з конвейеру у Великій Британії у 1969 році, тобто трохи більше, ніж півстоліття тому. Під капотом сховався двигун потужністю у 38 кінських сил і може розігнати машину до 125 км на годину. В Україні таких побратимів легендарного міні-купера більше немає. А гостювати у Запорізькому музеї техніки «Фаєтон» ретро-експонат буде лише деякий час. Про існування цієї автівки ми знали давно. Шершень опинився в руках нашого товариша та колеги по цеху ретротехніки Віктора Боняка, який мешкає у Дніпрі. Процес реставрації тривав протягом 6 років, і увесь цей час ми вже мали попередню домовленість, що коли авто буде завершене, то ми із задоволенням включимо автівку до музейної експозиції «Фаєтону». Нам, в свою чергу, дуже кортить, аби труд реставратора побачили люди. Олслі насправді рідкісний екземпляр, каже володар Віктор Боняк. Автівок цієї моделі було випущено лише 24 тисячі і зберіглося в експлуатаційному стані обмаль через обмежену кількість тиражу. У процесі реставрації довелося вкласти значну суму грошей, розповів Віктор Боняк, аби привести до нинішнього стану шершня. Знадобилось витратити близько 10 тисяч умовних одиниць. Я її придбав, вона у мене довго стояла, але коли потім з'ясувалось, що таких машин немає в Україні та й загалом у колишньому Союзі, їх таких зовсім мало, вирішив почати реставрацію. Загалом стан був не зовсім поганий, проте своєрідна унікальність додавала стимулу. Втім, процес відновлення розтягнувся все одно на 6 років. Семен Мушер пишається роботою дніпровського колеги. Автівка насправді перебуває у відмінному стані. Салон, кузов та двигун виглядають як новенькі. При цьому все знаходиться у робочому стані, каже співробітник техномузею «Фаєтон». До речі, компоновка один в один із міні-купером. Компоновка силового агрегату, поперечне розташування двигуна, радіатор з боку. Більш того, єдиний блок картера, двигуна та коробки передач виконані дуже вдало, адже це додає переваги в обслуговуванні авто. Загалом все тут зручно, доступно та ергономічно. Новий експонат «Фаєтону» є континентальним європейцям, адже виконаний під правосторонній рух. Це також додає переваг у сенсі унікальності автівки, розповідає Семен Мушер. Цей автомобіль випускався паралельно з міні-купером. Ця автівка випускалась паралельно з міні-купером фірмою British Motors Company у 50-60 роки минулого століття. Вони, по суті, ідентичні один одному. Це невеликі компактні автівки з невеликою витратою палива. Тоді це було дуже актуально. Адже Європа переживала паливну кризу через проблеми постачання нафти з Близького Сходу через Суецький канал. Отже, люди почали цікавитись подібними моделями. Автівок на дорогах значно побільшало, і компактність також почала набувати актуальності. Автівку завезли в Україну ще у 1972 році, розповідає Семен Мушер. Придбав її тоді моряк круїзного лайнера. Згодом, після кількох років експлуатації, через брак запчастин, машину довелося закрити у гаражі, де вона дочекалась нового власника. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.